Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. Мене звати Аліна Блохіна. Я вже рада представити гостю цієї ефірної години. Це Таміла Ташева, співзасновник громадської ініціативи «Кримсос». Пані Таміло, доброго дня. Доброго вечора. Власне, розпочинаємо ми із такого. Судний день у Криму. Сьогодні на території анексованого півострова суди підконтрольні російській окупаційній владі розглядають понад 70 адміністративних справ, пов'язаних із масовими одиночними пікетами, які кримські татари провели 14 жовтня у різних районах Криму. Затриманих звинувачують за статтею порушення встановленого порядку організації або проведення мітингу. Судові засідання, зокрема, відбуваються у Сімферополі, Джанкої, Алушті, Судаку, а також Совєтському, Кіровському, Білогірському і Красногвардійському районах. Головним доказом звинувачення служить експертиза експертного центру МВС у Криму, згідно з якою пікети об'єднані єдністю мети, задуму і спільною організацією. Давайте послухаємо, що кажуть самі активісти щодо сьогоднішніх засідань. Напугать людей. В один день столько судов, чтобы люди не могли собираться. Ну, альхамдулилля, люди вот пришли поддержать. Людей на сегодняшний день, которые вышли, чтобы показать свое недовольство, да, законное свое право, да, на одиночные пикеты. Их сегодня вот судят, да, по всему Крыму. Запугать, да, хотят народ, джемат, чтобы человек вообще вот, чтобы они творили то, что хотят, и никто даже слова, да, против этого не выступал и не говорил. И это даже тяжело назвать судом, это, можно сказать, судилище. Судилище не конкретно над какими-то лицами, как я считаю, да, а именно над всем народом, наверное. Власне, вже з десяток засідань сьогодні відбулося у Криму, і здебільшого суд призначає кримським татарам штраф у розмірі 10 тисяч рублів, це 4700 гривень приблизно. Пані Таміло, чому такі рішення, навіщо взагалі ось російська окупаційна влада це все влаштовує, на вашу думку? Насправді вже більше, ніж 10 судів відбулося, і це більше, ніж 8 населених пунктів по Криму. Справді дуже цікаво. Було цікаво, як люди почали виходити на ці одиночні пікети, тому що вони вийшли з цим одиночним пікетом для того, щоб підтримати людей, яким загрожує кримінальна відповідальність. Я маю на увазі справу 6 кримських татар з міста Бахчисарай. В тому числі ці люди виходили з таким самим плакатом «Наші діти не терористи», «Кримські татари не терористи», з яким виходив сервєр Ага Караметов ще на початку осені цього року. Та, відповідно, це те, що говорили люди, яким присуджували ці штрафи в 10 або в 15 тисяч рублів, це залякати людей, це одна причина, звісно. З іншого боку, ми бачимо через те, що це 80 судів по всьому Криму, захисників, юристів, адвокатів, громадських захисників є не так багато, відповідно, всі вони не можуть встигнути на ці судові засідання, і окрім того, на цей самий день, на сьогодні, були призначені інші важливі суди. Це по справі 26 лютого і по справі Миколи Семени. Відповідно, теж частина адвокатів, вона залучена у цей судовий процес. Хоч і справу 26 лютого перенесли на 25 грудня його розгляд цієї судової справи, але все ж таки, відповідно, це вибити, в тому числі паралізувати всю систему захисту і паралізувати систему, коли люди, активісти, вони їздили або під обшуки, їздили під суди і так далі. Але все одно люди повиходили на вулиці, вийшли, ну або під суди, да, вийшли навіть ті люди, які були, можливо, навіть не дуже активними, да, і не завжди під суд в Сімферополі чи в Бахчисараї вони приїжджали. Тому це дуже важливо. І зараз, я думаю, почнеться нова хвиля у цього кримського марафону, який був у липні 2017 цього року, коли люди збирали гроші для оплати цих штрафів. Тому, як на мене, російська влада, вона не розрахувала, що на все, що вона робить, кримська татарська громада, народ, вони шукають зовсім іншу альтернативу і альтернативні шляхи спротиву тій агресії, яка чиниться з боку правоохоронних цих відомств. Тобто, в принципі, судові засідання у цей день, це була така спланована, цілеспрямована акція для того, щоб якомога менше захисників прийшло на ці суди? В тому числі так, я впевнена, що це була спланована абсолютна акція, так само, як є спланованою
адміністративного етапування людей, які проходять по Алушинській, наприклад, справі Хізбут Тахрір або Бахчисарайській, для того, щоб суд відбувався у Ростові, у військовому суді на території Російської Федерації, тому що там більше ніж 10 справ, які будуть розглядатися, адвокати такі самі задіяні у ці справи, тому це буде вибивати фактично цих захисників, як з кримських справ на території самого Криму, так і в тому числі вони можуть не встигати на всі справи на території Російської Федерації у Ростові. Тому це абсолютно спланована акція, вони розуміли прекрасно, що вони роблять, для чого вони роблять, тому це кілька направлень дій з боку російських окупантів було. З одного боку задавити цей протест, який, очевидно, вже не вдається задавити фінансово в тому числі, тому що ми зараз бачимо, що це призначаються не дні відбування покарання, а власне це робиться шляхом цих штрафів, що ми вже побачили, вперше вони опробували влітку цього року, коли почали присуджувати великі штрафи для людей, і для когось навіть 10 тисяч рублів – це доволі велика сума, не кажучи вже про 150 тисяч рублів. І, відповідно, вибити зі справи, звісно, що адвокатів, захисників, тих активістів, які загалом підтримують ці родини і підтримують людей, які виходять на такі пікети. Пані Томіло, дивіться, до прикладу, 10 тисяч рублів. Ми зараз говоримо про адміністративні провадження, про розгляд адміністративних справ. І, до прикладу, люди зберуть ці гроші, сплатять ці штрафи. А чи не можуть потім знайтися, знаєте, якісь нові докази для того, щоб ці справи проросли в кримінальні? Цілком можливо, що можуть. Загалом, згідно російського законодавства, після того, як було по одній тій самій статті 2 рази засудження по адмінстатті, вона може перейти у кримінальну статтю. Відповідно, ми завжди дивимося дуже уважно на ці адміністративні провадження, тому що через деякий час, якщо людину притягли до відповідальності по тій самій статті, то її можуть перекваліфікувати вже на уголовку. Тому це дуже небезпечно насправді, і ми завжди слідкуємо за всіма справами і вже знаємо людей, у кого було по цій самій статті 2 адміністративних так званих правопорушення, чим ми, звичайно, це не називаємо, але треба за цим дуже уважно слідкувати. І зараз ми бачимо загалом використання адміністративного законодавства як одну з тенденцій з боку окупаційної влади, яку вона використовує, як механізм протидії. Тому що дуже складно, в тому числі для цих так званих правоохоронних органів, використовувати кримінальне законодавство, тому що воно від них вимагає великих ресурсів, в тому числі людських. Це потрібно, щоб слідчі цим займалися, щоб суди цим займалися, прокурори цим займалися і так далі. І трохи легше, але певний ефект отримують вони теж від адміністративних таких статей. Тому вони це і використовують дуже активно. От якраз ви пригадали той приклад, коли люди допомогли зібрати кошти для того, щоб ці штрафи сплатити. Можливо, і зараз ми будемо спостерігати таку тенденцію, так само допомогти тим незаконно затриманим кримським татарам, щодо яких сьогодні відбуваються суди. І все ж таки, от яка мета взагалі цих всіх, скажімо так, процедур? Тому що залякати не виходить фактично, тому що так само люди виходять на одиночні пікети. Так само я бачила, що і біля судів, де сьогодні відбуваються засідання, чимало простих людей, чимало активістів прийшли для того, щоб підтримати тих, над ким сьогодні чиниться суд російською окупаційною владою. То яка мета взагалі цих всіх процесів? Справа в чому? Що російська влада, вона не розуміла, коли починала подібні дії в Криму, що буде відбуватися те, що відбувається. Тому що перші спроби задавити протест, вони були. І ми бачили, як перший час люди, кримчани, я маю на увазі, не розуміли, яким чином треба обходитись в цій системі, як в ній можна вижити і намагатися протидіяти. І, мабуть, що останні 1,5 роки ми спостерігаємо таку хвилю громадської активності в Криму. З'явилися цілі рухи по всій території Криму, які намагаються показати всю
ганебність цієї системи російської окупаційної, ганебність системи так званої правоохоронної, судової системи. Да, вони її просто вивертають всю наізнанку тими, коли вони приходять під суди, а їм не дозволяють перейти на судове засідання. Да, коли вони приходять під обшуки, де відбуваються у людей, вони приходять підтримати родини, вони збирають ці кошти. І російська влада не очікувала, що буде такого роду спротив загалом. Тому що на всіх решті території Росії отакий тиск на людей, він спричиняв не зворотню реакцію людей, да, а спричиняв те, що протест затухав, да, і його фактично вже не було. І якщо подивитися на більшість регіонів Росії, то там це насправді так і відбувається. Люди перелякані через те, що їх або адміністративно якимось чином переслідують, або кримінально переслідують і так далі. В Криму відбувається зовсім інша система, да, тому що не очікувала російська влада, що кримські татари, маючи цей бекграунд фактично спротиву радянській системі, коли був цілий рух кримських татар з повернення на батьківщину, рух спротиву, мирний спротив, да, що в нього є можливості продовження, але вже в сучасному світі за умов окупації Росією. Да, і відповідно, вони, звичайно, що мають на меті задавити людей, намагаються їх витиснути з території Криму, але це вже очевидно, що це не видається. Але інших механізмів російсько-окупаційна влада, російська влада, силова, ця вся вертикаль, да, вона ще не придумала. І вони, я думаю, теж будуть вигадувати різні механізми, яким чином боротися з кримськими татарами, але в тому числі на ці спроби з боку так званої влади кримські татари будуть шукати нові методи. Як вони в тому числі знайшли метод по оплаті штрафів, тому що це ж було не просто збір коштів для того, щоб оплатити ці штрафи. Це було в дуже цікавій формі зроблено, коли від кожного кримського татарина, від кожного кримчанина просили дати 10 цих залізних рублів. І це була така насмішка, насправді, над окупаційною владою, що ми не вважаємо це для нас чимось непосильним, тому що коли ми всі збираємось разом, то ми віддамо вам ваші ці монети, нікчемні монети, для того, щоб платити ваші нікчемні ці штрафи. Ми зараз повернемося до розмови. З нами на прямому зв'язку Едем Самедляєв, адвокат. Эдем, ага, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да. Да, хотелось бы ваш комментарий услышать по поводу того, что сегодня происходит в Крыму, массовое судилище над крымскими татарами. Зачем это все делается? И не считаете ли вы, что вот эти административные протоколы потом смогут превратиться каким-то образом в уголовные? Ну, конечно же, это все может быть. Ну, на сегодняшний день, я думаю, цель стоит одна – напугать народ, заставить народ не выходить на такие пикеты одиночные. Только вот такая цель. Лишь бы остановить движение крымских татар, чтобы они не выражали свое недовольство и, конечно же, не участвовали в таких мероприятиях. Удастся ли вот таким образом вот этих вот судебных так называемых процессов задавить то движение, которое сейчас есть, вот эта оппозиция, которая есть среди коренного населения? Ну, я думаю, нет, конечно, потому что люди готовы были к этому. Когда выходили, они были готовы уже, что их будут судить. Готовы были даже административные аресты, какие-то, ну, даже к административным арестам были готовы. Поэтому, я думаю, и сегодняшнее участие, именно власть хотела показать, что мы можем за один день всех судить, и что у вас будет проблема с защитниками. Однако нас очень радует, что большое количество людей подключилось к этому процессу, и большое количество юристов и просто людей участвовали в качестве общественных защитников, что очень сильно помогало людям, именно поддерживало их моральный дух. И, конечно же, я думаю, мой народ справится с теми штрафами,
которые сегодня им нарисовали, это в основной массе по 10 тысяч рублей, некоторым по 15 тысяч. Вот в студии у нас сейчас Тамила Ташева, она говорила о том, что, возможно, повторится вот история с тем, что народ будет собирать вместе деньги для того, чтобы заплатить штрафы за тех, кому их присудили. Есть такие разговоры уже сейчас в Крыму? Собираются люди объединяться и консолидироваться для того, чтобы помочь выплатить эти штрафы? Да, конечно, конечно. И уже не только разговоры идут, а есть видео, как в Кировском районе, в других районах. Пока проходили суды, люди уже на улице находили какие-то коробки, какие-то вещи и уже сразу начали собирать, подобно тому, как мы собирали крымским марафоном, по 10 рублей на все эти штрафы. Эдем Ага, вот еще вопрос к вам как юристу, как адвокату. По российскому законодательству, которое сейчас незаконно применяется крымским татарам, вот наличие 2 административных протоколов, оно может привести потом к открытию уголовного производства? Нет, пока по данным статьям нет такой практики, поэтому пока этого не может быть. Спасибо вам большое, що ви знайшли время і присоединились к нашому розговору. Едем Самедляєв, адвокат, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Ми говорили про те, що наразі відбувається у Криму, численні судові процеси, більше як 70 адміністративних протоколів сьогодні, адміністративних проваджень розглядаються сьогодні у судах підконтрольних російській окупаційній владі. Ми повертаємося до розмови у студії. Пані Таміло, от попри те, що постійно відбуваються репресії, попри те, що відбуваються затримання, арешти, обшуки, ми тут, можливо, знаєте, не настільки можемо зрозуміти те, що дійсно люди переживають там. От хотілося б вас запитати, як ви комунікуєте з кримськими татарами, що вони говорять, про що вони переживають, які їхні думки? От, тому що для нас це важливо розуміти це тут. Насправді, я на території Криму не була з січня 2014 року через питання безпеки моєї особистої, але річ не в тому. Звичайно, що це мій біль, що я не можу бути близько і своєї родини, і народу, який живе там і переживає це все. Але ми кожного дня комунікуємо, звісно, із активістами, із людьми, які допомагають родинам, з правозахисниками на території Криму. І люди переживають за одне. Вони розуміють, що система, яка зараз існує на території Криму, вона не зупиниться. Вона буде продовжувати ті репресії, які вона чинить. І кримським татарам, як не дуже багаточисельному народу, потрібно в усіх цих умовах вижити і гідно вижити. Тому що кримські татари вже могли зупинити свою цю боротьбу, але вони її не зупиняють. І якщо подивитися і на справу Ахтема Чийгоза, і на справу Ільмі Умєрова, які, попри те, що вони були хтось у в'язниці, хтось під домашнім арештом, або можна і Миколу Семену згадувати, хоч він і є кримським татарином, як гідно вони несли як прапор ідеї, що Крим є складовою частиною української держави, що Крим є анексованим, і що нічого не зміниться, і кримські татари будуть продовжувати репресуватися, поки окупант не піде з цієї частини нашої країни, поки він не вийде з Криму. І кримські татари, звісно, що переживають болісно відрив від органів самоврядування кримських татар, як зберегти цю єдність між кримськими татарами. І незважаючи на те, що окупаційна влада намагається їх роз'єднати всіх,
нам, дякувати Богу, поки що вдається зберегти оцю єдність. Да? І акція «Кримський марафон», яка називається, коли з усього Криму фактично за місяць була зібрана сума в 1 мільйон, навіть більше, да, рублів в дуже короткі терміни. Коли родинам політв'язнів допомагають для того, щоб вони могли жити, повноцінно жити. І з'явилася ініціатива «Наші діти без імбалар», да, і коли вони кожного місяця допомагають кожній дитині в родині політичного в'язня. І це теж об'єднання. Коли об'єдналася Кримська солідарність навколо ідей захисту тих людей, які зараз знаходяться у тюрмах. І це фактично десятки людей по всьому Криму. І це небувала активність, якої не було фактично в нас. Це з'явилась нова ціла плеяда людей, які виховались вже в умовах окупаційної влади, загартувалися в цих умовах. Ми бачимо зараз десятки блогерів, від яких фактично ми отримуємо реальну картинку того, що відбувається на території Криму. Тому що журналісти така стандартна, да, телевізійна, газетна, радіо і так далі, вона зараз в Криму, на превеликий жаль, неможлива. Да? Неможливо зараз працювати по стандартах журналістських, там BBC, CNN і так далі. Але зараз журналістика в Криму виглядає отак, коли хтось з активістів бере в руки смартфон і починає трансляцію у Фейсбуці. І тому кримські татари, кримчани переживають це все дуже болісно, тому що не можна не переживати, коли в один день приходить 80 судів над твоїм народом. І звісно, що вони виходять на вулицю. Тому зараз це намагання об'єднання, намагання захистити своє, захистити свою ідентичність, і що з кожним днем життя в окупації здається дуже складно. Сьогодні у нас в гостях в офісі був Ільмя Гаумєров, да, і ми якраз говорили про молодь, про те, як її зберегти той стержень, да, не зламатися в Криму. Говорили про зовсім молоде покоління, тому що діти у школах вчаться по російських підручниках, да, і яким чином цій родині, яка виховує це мале дитя, цей молодий розум, зберегти цю ідентичність кримсько-татарську, зберегти той дух свободи, який є фактично в кожного кримського татарина. Знаєте, ви зараз таку цікаву річ говорите, захисники громадські, адвокати, блогери, громадські організації, об'єднання, поодинокі активісти, але в цьому всьому я не почула України. Чи достатньо зараз зусиль докладає Україна, зокрема влада, для того, щоб захистити свій народ, своїх громадян на території Криму? У України, на жаль, дуже мало важелів для захисту громадян саме безпосередньо в Криму. Да? Але Україна, як на мене, просунулася як держава дуже сильно на міжнародному рівні по захисту кримських татар або українців, які потерпають від репресій. Да? І от завтра буде розглядатися чергова резолюція на Генеральній асамблеї ООН, яка є дуже важливою. Вона є продовженням минулорічної резолюції, але з додаванням певних дуже важливих норм в ній. Да? Там і буде говоритися і про заборону Меджлісу, і буде говоритися про Міжнародний суд ООН, який прийняв проміжкові ці рішення, які Росія досі не виконує. Приймаються резолюції Європейським парламентом, Радою Європи. Тобто на міжнародному рівні, на міжнародних майданчиках Україна робить дійсно доволі багато. Я хочу відзначити насправді роботу, в тому числі правоохоронних органів, якщо говорити про розслідування злочинів, військових злочинів в першу чергу, тому що все, що відбувається на території Криму, особливо в галузі порушень прав людини, порушень прав кримськотатарської громади, кримськотатарського народу, є нічим іншим, як злочином проти людяності і військовими злочинами. І в цьому контексті прокуратура Автономної Республіки Крим дуже активно працює. І ми дійсно, як правоохоронні
правозахисна організація, дуже задоволені їх роботою. Ми постійно намагаємось співпрацювати, передавати їм певні матеріали для спрощення їх роботи. Але в нас є велика прогалина, на превеликий жаль, по тому, щоб спростити багато таких дуже адміністративних таких процедур, утримання сертифікатів про народження або про смерть, про шлюб, про пенсії, щоб отримувати і так далі. Це все дуже складно зараз на даний момент для людей, які живуть на території Криму. Якщо там дитина народилась, для того, щоб її отримати український сертифікат, свідоцтво про народження, їй треба пройти купу кіл просто аду, пекла, тому що це все робиться через суд. І багато інших перепон, коли там кримчані з кримською реєстрацією, тобто пропискою, вважаються нерезидентами, тобто вони не можуть користуватися спокійно банківськими послугами і так далі. І от в цьому є великі прогалини. І, на жаль, незважаючи на те, що правозахисні організації намагаються постійно якимось чином підштовхувати державу і розробляють цілі проекти постанов і законів, вони, на жаль, досі не вступили в силу і досі ця процедура є дуже складною. Ми якраз згадали дуже важливу подію – розгляд резолюції ООН. Власне, Генеральна асамблея ООН завтра розгляне український проект резолюції про стан дотримання прав людини в окупованому Росією Криму. Зокрема, в цій резолюції є вимога до Росії щодо виконання тимчасових заходів наказу Міжнародного суду ООН про скасування заборони меджлісу кримськотатарського народу та забезпечення навчання українською та кримсько-татарською мовами. Міністерство закордонних справ України наголосило, що голосування щодо резолюції Генеральної асамблеї з кримського питання свідчить про підтримку України світом у питанні деокупації півострова. Нагадаю, що 14 листопада 71 держава підтримала український проект резолюції Генеральної асамблеї ООН. 77 утрималися від голосування, 25 проголосували проти. Зокрема, проти висловилися Росія, Білорусь та Сербія. Пані Таміло, от бачите, такі цифри, вони все ж таки свідчать про те, що міжнародна спільнота, напевно, не до кінця розуміє те, що відбувається в Україні, те, що відбувається на території анексованого півострова. На дипломатичному рівні, чи достатньо тієї роботи, яка наразі проводиться, попри те, що дійсно ми маємо позитивні такі сигнали, як розгляд резолюції у такій інституції, як ООН, але все ж таки 77 країн утрималось, 25 проти. Це забагато. Так, я погоджуюсь. І минулорічні голоси, вони трошечки були кращими. Там, де, здається, 73 країни було за. Питання в тому, що ця резолюція, вона набагато жорсткіша, ніж минулорічна. По-друге, треба дивитися дійсно на результати самого голосування вже на Генасамблеї, тому що результати, це 71 голос, це було на 3-му комітеті ООН. Я маю такі позитивні думки щодо того, що, скоріш за все, резолюція буде прийнята. Вона не має, або, на жаль, обов'язкового теж характеру. Зусилля з боку наших дипломатичного відомства, вони були колосальними. Насправді вони працювали дуже багато. Я буквально нещодавно повернулася з Нью-Йорку, де засідала коаліція країн-учасниць Міжнародного кримінального суду. Там взагалі ще набагато складніше, але ми якраз там зустрічалися з делегацією України і делегацією Сполучених Штатів у Об'єднаних Націях, Організації Об'єднаних Націй. І всі вони говорили про те, що всі працюють дуже активно над тим, щоб ця резолюція все ж таки була прийнята. Працюють активно всі країни, які стали співавторами цієї резолюції. Я думаю, що все ж таки вона буде прийнята, але наголошу, що ця резолюція вона була жорсткіша, тому деякі країни через певні побоювання вони висловилися не проти, а більше утримались від голосування. Власне, із цією подією, яка відбудеться завтра в Організації Об'єднаних Націй, пов'язує цей Кримський судний день і Міністерство закордонних справ України. Власне, свою позицію опублікував голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Цитую: «Призначенням масових судилищ над кримськими татарами напередодні розгляду Генеральної асамблеї ООН резолюції з прав людини в окупованому Росією Криму Москва, крім мети придушення волі кримсько-татарського народу, який не піддавався окупантам,
окупантам, демонструє також відкрите цинічне нехтування елементарними нормами міжнародного права до діяльності всієї системи міжнародних організацій, включаючи ООН. Йдеться у тому повідомленні, яке розміщене у пана Рефата Чубарова на сторінці у Фейсбуці. Власне, ви зараз говорили про кримінальний суд, ми зараз говоримо про міжнародні інституції. Що може стати доказами, які можуть бути використані, зокрема, і у кримінальних міжнародних судах для того, щоб певні особи або загалом Російська Федерація понесла відповідальність за ці репресії, які чинять до кримських татар? Насправді ми у 2016 році вже з нашими колегами з міжнародною організацією Міжнародне партнерство з прав людини, яке знаходиться в Бельгії, і Кримську контактну групу, і організацію Трус Ханс, подали вже перше подання до Міжнародного кримінального суду, де ми розглядаємо всі порушення, які відбуваються проти кримських татар, як порушення не просто там прав людини, да, а як злочини проти людяності. Да. Це фактично туди включається питання геноциду, військових злочинів і так далі, і так далі. Але все, що, якщо сукупно дивитися на ту систему, яку вибудувала Російська Федерація, це можна розглядати як злочини проти людяності, як переслідування окремої групи осіб. І ми розглядали якраз кримських татар, розглядали релігійні громади, да, релігійні групи. І якщо подивитися, то, наприклад, з більше ніж 70 кримінальних справ, які є на території Криму, більше 50 є проти кримських татар. Да? Якщо подивитися на даний момент 16 людей, які є, ну, невідомо, де вони знаходяться, це насильницькі зникнення, 12 з них є кримськими татарами. І так можна продовжувати постійно. Да? Тому зараз дуже важливо документувати все, що там відбувається в Криму. Не просто записувати там десь, да? Але дуже важливо брати свідчення в тих людей, які підпали під ці репресії, записувати всіх людей, які причетні до цих злочинів. Наприклад, мені дуже подобається, коли в мережі Facebook, да, кримські активісти викладають: суддя така-та, ім'я, прізвище по батькові, такий-то день, виносила рішення по таких-то, таких-то справах. Це дуже важливо це все документувати, тому що я впевнена, що настане той день, можливо, це буде не завтра, не післязавтра або не через рік, але ці всі люди, які мали причетність до переслідувань людей на території Криму, вони однозначно понесуть відповідальність. Ви в це вірите? Я в це вірю, я в цьому впевнена, і вся правозахисна спільнота насправді працює над цим. Яка це може бути інституція? Це може бути Гаазький трибунал? Що? Це може бути, ми готуємо матеріали в Міжнародний кримінальний суд. Да, він знаходиться в Гаазі, просто їх там кілька судів таких знаходиться. Окрім того, просто має йти робота як з боку держави, так і з боку правозахисних організацій. Але просто Міжнародний суд кримінальний, він працює, ну це такий термін принципу комплементарності, да, юридичний. Якщо це пояснити, то він може працювати в ситуації, коли державні органи України не можуть здійснювати фактично правосуддя, да, через нехотіння або неможливість. І відповідно тому дуже важливо, щоб Міжнародний кримінальний суд загалом взявся за таку роботу. Да. І в принципі він вже сказав, що він готовий працювати по Криму, і він вже має певні цю первинну стадію розгляду ситуації як по Криму, так і в тому числі по Сходу. І зараз наші колеги, які працюють по Сходу, вони документують всі ці порушення. Ми документуємо і порушення, які відбуваються на території Криму. Тому, окрім того, є дуже цікава річ, яка зараз відбувається у європейських країнах, і не тільки. Наприклад, це законодавство Магнітського, тобто це людина, яка була вбита фактично в тюрмі у Російській Федерації. Після того на американському рівні, на рівні Сполучених Штатів, було таке прийнято законодавство. Тобто люди, які мали причетність до порушень прав людини на території Росії, вони притягались до відповідальності. Зараз це законодавство розширюється, і в багатьох країнах Європи, і в тому числі Сполучених Штатах і Канадах, приймається таке законодавство, щоб всі порушники прав людини по всьому абсолютно світу були притягнені до відповідальності.
відповідальності. Тому зараз всі збираються дані про всіх суддів, прокурорів, про слідчих і так далі, які здійснюють такі порушення по всьому світу, і в тому числі в Криму. Ті всі дані будуть перевірятися і передаватися в компетентні органи. І тоді, коли ця суддя виїде, наприклад, на територію Естонії, яка прийняла нещодавно таке законодавство, то ця людина буде затримана у цій європейській країні, або до Сполучених Штатів, або до Канади. І це є дуже важливим, тому що зараз ми говоримо не про ефемерні права людини, а про дуже конкретне законодавство. Законодавство конкретної європейської країни, або Сполучених Штатів, або Канади, де можна притягти за те, що вони порушують права людини на певних територіях, до відповідальності. Я впевнена, що це ще один із механізмів, коли можна притягати до відповідальності цих винних осіб. Якщо ми говоримо про притягнення до відповідальності, то це, ймовірно, і, на жаль, така трошки далека перспектива, але яка вимірюється там певною кількістю часу. Але якщо ми говоримо, до прикладу, про ту саму резолюцію, яку завтра будуть розглядати в ООН, чи не є вона ефемерна? Ну, тобто Росія вона ж не дослухається до тих рішень, які приймаються у міжнародних інституціях, і не визнає все одно своєї агресії, анексії. І який результат? Який результат прийняття цих документів фактично? Насправді це дуже важливо. І це треба робити, як складати в таку копілочку, коли ми приймаємо резолюції Генасамблеї, Ради Європи, Європейського парламенту і так далі. Але ми розуміємо, що результат це матиме трошечки пізніший. Але в будь-якому випадку факт агресії потрібно з боку Російської Федерації потрібно постійно документувати на дуже високому, найвищому рівні. Але що важливо, чому я згадала про законодавство Магнитського, якраз це є дуже конкретним практичним інструментом, тому що це законодавство приймається зараз фактично по всій Європі, не на європейському загальному рівні Європейського парламенту, а в конкретних столицях європейських. І якщо людина, яка порушує це, і вона приїжджає на якийсь відпочинок, то вона одразу буде проскакувати по сигналах Інтерполу, по сигналах якихось інших, і цю людину мають затримати, тому що вона є міжнародним злочинцем. Оце є конкретним механізмом. А те, що приймаються резолюції, це однозначно потрібно робити, і в будь-якому випадку ми всі маємо над цим теж працювати. Але в перспективі на потім, я так розумію. Власне, як гадаєте, скільки часу знадобиться на повернення Криму? Це дуже складне питання. Я думаю, що, на жаль, ніхто поки що не може на нього відповісти. Всі ми працюємо над тим, щоб це було якомога швидше, але зараз дуже важливо на рівні з тим, щоб не забувати про людей, які живуть в Криму, і допомагати їм працювати над поверненням. Тому що дуже часто забувається з цим постійним таким катком репресій, які відбуваються в Криму, ми забуваємо говорити про ключове, що не перестануть порушуватися права людини на території Криму, поки окупаційна влада, окупант не піде з Криму. Як тільки він піде, то я думаю, що ситуація буде змінена. Тому треба працювати на двох фронтах. І захищати людей, і працювати над тим, щоб Крим був якнайшвидше деокупований. Повертаючись до тих репресій, вони хаотичні? Тобто не можна спрогнозувати, до кого можуть прийти, скажімо, завтра зранку? Це не систематизована якась, не систематизований процес? Насправді репресії не хаотичні, вони мають систему, тому що російська влада діє абсолютно за зрозумілою системою, але не зрозуміло, кого вона може в цей момент затримати. Тому що є певний портрет, наприклад, якщо ти є сповідуючим мусульманином, якщо ти є кримським татарином, якщо ти є активістом, якщо ти є блогером, до тебе можуть прийти. А можуть прийти зовсім до звичайної людини, яка є просто кримським татарином або українцем. Тому в цьому системи немає. Але система є в тому, що дійсно цілеспрямовано придушуються будь-які форми громадської активності на території Криму. І це можуть бути громадські активності, пов'язані з ісламом, наприклад. Це можуть бути пов'язані з Меджлісом, може бути просто з якоюсь активністю будь-якою абсолютно пов'язано. Інше – це переслідування і людей, і намагання витиснути їх з території Криму і так далі, і так далі. Це можна череду просто продовжувати. Але системність в діях Російської Федерації, вона однозначно є, вона чітко прослідковується.
Пані Таміло, я дуже дякую вам за цю важливу розмову для Дякую нас. Спасибі вам величезне, що прийшли сьогодні до нашої студії. Таміла Ташева, співзасновник громадської організації «Кримсоц», була гостею цієї ефірної години. Ми слідкуємо, звичайно, за тим, що відбувається на території анексованого півострова. Вже десятки рішень маємо. Здебільшого це штрафи у розмірі 10 тисяч рублів або 15 тисяч рублів. Кілька засідань, наскільки ми знаємо, було перенесено на 19 і опісля дати. Усі подробиці у прямому ефірі телеканалу АТР, які за 5 хвилин продовжить Заман. Я з вами не прощаюся. Дякую, що залишаєтеся разом із нами.